У відео не просто розповім, які ліміти обороту ФОПа у новому 23-му році, а поділюся законними лайфхаками, як ці ліміти можна обійти, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, впевнений, ролик вам буде корисним. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Почнемо із простого і обговоримо ті ліміти, які є для ФОПів у новому 23-му році. Ліміт ФОПа на першій групі становить 167 мінімальних заробітних плат. В еквіваленті до гривні це є 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень за цілий рік. Ліміт обороту ФОПа на другій групі встановлений в розмірі 5 мільйонів 587 тисяч 900 гривень за цілий календарний рік, що є еквівалентом 834 мінімальним заробітним платам. Максимальний ліміт обороту для ФОПа на третій групі 3%, а також 5% це 1167 мінімальних заробітних плат. В еквіваленті до гривні це 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень за 23 рік. Знову ж таки, як ці ліміти можна трішки розширити, розповім далі у ролику, а зараз хочу нагадати, що ці ліміти рахуються відповідно до розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена на 1 січня поточного року. Навіть якщо в середині року мінімалку збільшать, то все одно ліміт обороту ФОПа не росте, а він буде рахуватися пропорційно до тої мінімалки, яка була встановлена на 1 січня. Також нагадаю, що ФОП третя група 2% формально немає ліміту обороту, але в зв'язку з тим, що ФОП 3 групу 2% хочуть скасувати з липня 23-го року, вам потрібно мати на увазі, що вам доведеться з цієї групи повертатися на свою класичну групу, другу або третю групу 5%, і вам потрібно дотриматися того ліміту обороту, який дозволить вам повернутися на свою попередню групу. Тому це майте на увазі. Перед тим, як все ж таки почати обговорювати, як можна оптимізовувати ліміти оборота ФОПа, хочу вам нагадати, що 17 січня стартує мій марафон звітності для ФОПів. В межах цього марафону ми не просто подамо звіти за ФОПів і за найманих працівників ФОПів, а ще й проведемо аудити ваших підприємців, виправимо всі помилки та підготуємося до нових змін, які готує нам новий рік. Обов'язково бронюйте місце собі на марафоні в описі за лінком до відео, місць залишилося вже досить мало, тому побачу вас на марафоні. Тепер повертаємося до оптимізації ліміту обороту ФОПа. Що можна зробити? Маю декілька сценаріїв. Основний секрет із оптимізації обороту ФОПа насправді приховує стаття 292.4 Податкового кодексу України, яка говорить, якщо ви заключите договір доручення, комісії, транспортного експедирування або агентський договір, то в свій чистий дохід ви включаєте не загальний оборот, який отримали, а тільки суму винагороди. Давайте спробую перефразувати вам простими словами. Уявімо собі, що ви від клієнта отримуєте 10 тисяч гривень. Якщо ви підписали на ці 10 тисяч гривень, наприклад, договір доручення, і в договорі доручення вказано, що 9 тисяч гривень коштує ваш товар, а 1000 гривень ваша винагорода, і після того, коли ви передали цей товар клієнту, підписали акт передачі по договору доручення, тоді ви можете включати в свій чистий оборот тільки 1000 гривень, тобто чисту винагороду. Так само тільки з 1000 гривень платиться податок і тільки 1000 гривень віднімається від вашого ліміту обороту, а не всі 10 тисяч гривень. Давайте на практиці трішки детальніше покажу, як все це працює. По-перше, вам потрібно підписати правильно складений договір доручення, транспортного експедирування, агентський договір або договір комісії. В цьому договорі має писати, що ви купляєте на користь вашого клієнта товар, і цей товар стає власністю вашого клієнта одразу після покупки. Уявімо собі, що ви по цьому договорі отримали від клієнта 10 тисяч гривень, і в договорі вказано, що 9 тисяч гривень – це витрати на товар, які є прямими вашими витратами, а 1000 гривень – це ваша чиста винагорода. В такому випадку, коли ви маєте 1000 гривень на рахунку, 9 тисяч гривень ви одразу тратите на товар. Оскільки ви це одразу потратили на товар і купили його, вам треба одразу підписувати акт приймання передачі по договору доручення цього товару і передати цей товар клієнту. Таким чином, у вас на рахунку залишається тільки 1000 гривень чистої вашої винагороди. І саме ці 1000 гривень – це буде чистий, оподаткований ваш дохід, він буде включатися в звіт, і тільки 1000 гривень з'їсть ваш ліміт обороту, а не всі 10 тисяч гривень. Інший варіант обходу ліміта ФОПа вам вже, напевно, давно відомий. Коли ліміту одного ФОПа не вистачає, то там з'являється вже інший ФОП або ще декілька ФОПів, які ви реєструєте на родичів, близьких або партнерів. Давайте подивимося, що про таку конструкцію бізнесу казав Данило Гетьманцев, голова митного податкового комітету у моєму інтерв'ю. Якщо він не вміщується в одного ФОПу, з'являється там інший ФОП. І ми це все знаємо. Якщо говорити відверто, то давайте говорити також про те, що декілька ФОПів, які працюють в межах одного бізнесу, якщо це малий бізнес, то всі погоджуються і ніхто до цього ніяких претензій не має. Ну, як ви розумієте, якщо ви не супер велика глобальна мережа всеукраїнська, то вами навряд чи хтось буде займатися і хтось буде цікавитися, що ви там робите. Але все одно
одно дурниць робити не потрібно, порекомендую вам дотримуватись наступних правил. По-перше, старайтесь всіх своїх ФОПів максимально розділяти. Майте окрему касу, майте окремих працівників, майте окремий касовий апарат, до речі, лінк на ячек залишу в описі до відео. Також потрібно мати окремі первинні документи, які підтверджують походження товару. Заключайте окремі договори оренди. Таким чином ви максимально диференціюєте свою відповідальність між всіма ФОПами пропорційно. Тим не менше, на цій позитивній ноті не переключайтесь, рекомендую вам зразу нажимати на екран на моє інше відео і переходити на нього та переглядати про всі зміни ФОПів у 2023 році. Це відео для вас буде корисним, побачимось в наступному ролику.